Серед нинішніх 20 мешканців будинку для престарілих в Павлівці – Галина Тодосійчук. Півроку. Як вам тут? Та нічого, хорошо. І годують хорошо, і одежу даю. Опікуються старенькими 10 працівників. Ольга Бондар куховарить. Розповідає, що готує здебільшого домашні страви. Ліпили сьогодні пельмені, варили борщ, беремо молоко, творог їм даємо, даємо сметану, варимо вареники з сиром. Ну, от як по меню в нас є, так і ми готуємо, стараємося, щоб хочемо, щоб вони були нагодовані, так як вдома. У будинку проживають як одинокі, так і ті, в кого є рідня. Ніну Сичкар до будинку престарілих привіз син. Жінка потрапила до закладу після інфаркту. Тут дуже добре нам. Серед розваг мешканців – перегляд телевізору, спільні посиденьки, ігри та прийом гостей. Віфанія – нелікувальний заклад, тут лише доглядають за старенькими. Існують за рахунок пенсій, допомагають рідні і спонсори. Фінансування також отримують з бюджету місцевої громади. Із міською радою заключений договір на те, щоб вони перебували тут, складена відповідна сума, скільки необхідно на утримання однієї людини. І на сьогодні це 8 чоловік, які знаходяться на утриманні Іллінецької міської ради. Окрім недержавних будинків для престарілих, на Вінниччині діє ще 2 будинки геріатричного профілю. Також є 24 стаціонарних відділення при територіальних центрах. Катерина Мартич, Олександр Базюк. Новини.